Складною залишається ситуація на Харківщині. Росіяни хочуть будь-якою ціною захопити село Табаївку, бо там проходить стратегічна дорога з Куп'янська до окупованого міста Сватового, що на Луганщині. Більше про ситуацію поговоримо з Володимиром Фіттьо, начальником служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, я вас вітаю. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Пане Володимире, що можете сказати про активність ворога та яка взагалі оперативна ситуація на вашій ділянці фронту? Так, ну почнемо, напевно, з самого цікавого питання, яке всіх на слуху. Табаївку ворог не захопив. Біля Табаївки тривають бої. Наші захисники намагаються витиснути ворога на попередні позиції, де він був раніше. Тому усі заяви, які робить ворог з приводу захоплення цього малесенького села, вони не відповідають дійсності. Там тривають бої. Вчора ворог там зазнав втрат, багато поранених, є знищена підбита техніка, відповідно, успіху там він не досяг. Щодо загалом ситуації в смузі відповідальності оперативно-стратегічного групування військ Хортиця. За минулу добу на Лиману-Куп'янському напрямку було відбито нашими захисниками 11 ворожих атак. Це населені пункти Синківка, Табаївка, Терни, Серебрянське лісництво. Ворог активно вчора застосовував свою авіацію, винищувально-бомбардувально, скидав керовані авіаційні бомби, використовував гелікоптери вогневої підтримки. Було використано 38 дронів камікадзе по українським захисникам на даному напрямку та здійснено 679 обстрілів. Фіксуємо дуже активне використання саме артилерії, тому що позаминула доба було 700 обстрілів, ця 679. На превеликий жаль, ворога дефіциту снарядів та гармат немає і відповідно поливає наших захисників артилерійським вогнем. Тим не менше, нашим захисникам вдалося зменшити популяцію росіян на території України в кількості 289 чоловік на цьому напрямку. Це вбитими та пораненими. Двох було взято в полон. Будемо чекати на їхні цікаві історії, що ж вони нам розкажуть, що зараз відбувається в них. Знищено 22 одиниці військової техніки, серед яких танк, 3 БМП та одна бойова броньована машина. Бачимо, що противник активно використовує техніку для участі для підтримки штурмів своєї піхоти. Бахмутський напрямок, теж була активна ситуація. 3 атаки ворожих відбили наші захисники на цьому напрямку. Богданівка, Іванівське. Тут теж були авіаудари. 3 рази застосовувалася авіація. 54 дрони камікадзе зафіксовано. На цьому напрямку активніше використовувалися саме ці дрони по нашим захисникам. Та 749 обстрілів. Кількість обстрілів навіть дещо більше, ніж на Лиману-Куп'янському напрямку. Ворог тут від своїх планів наступати в напрямку Часового Яру не відмовився і з фокусу цей напрямок теж не випустив. Те, що кількість ворожих атак дещо менше, вона оманлива, ворог намагається прощупати наші слабкі сторони, намагається теж проводити наступальні дії. Тут знищено 103 окупанта та 54 одиниці військової техніки, саме танки, БМП, БМД, МТЛБ. Загалом, станом на 28 число, ворог поніс втрати в людській силі в кількості 10530 чоловік, це вбитими та пораненими, 169 танків, 326 бойових броньованих машин та 286 гармат і мінометів. Втрати великі, на втрати ворог не зважає і продовжує свої атакувальні дії, які розпочав ще на початку жовтня 2023 року. Наші захисники в активній обороні, за кращої нагоди переходять до атакувальних дій та покращують своє тактичне становище, якщо є, звичайно, така можливість. Пане Володимире, а чому саме Табаївка? Вона має якесь стратегічне або логістичне значення? Чи все-таки ворог намагається зараз розширити от свій плацдарм для того, щоб іти на більші населені пункти? Ворог зараз намагається хоч здобути хоч якісь перемоги, тому що чим ближчі вибори в Лаптістані, відповідно, потрібно подавати своєму кремлівському правителю будь-які перемоги, щоб це все подати через телевізор для своїх громадян. На превеликий жаль, там ще перемагає телевізор над холодильником, тому такі населені пункти, як Крохмальники, там до широкомасштабного вторгнення жило 45 людей, Табаївка, це ще менше
населений пункт. Це для них, вони в інформаційному полі продають це своєму суспільству як взяття Берліна. Тому будь-яка перемога, яка має адміністративну назву, для них це просто щось найімовірніше. Хоча саме розташування Табаївки, воно в низині, болотіста місцевість, і контролювати надзвичайно важко. Ви кажете, що ми зараз знаходимося в активній обороні, за можливості йдемо в контрнаступ. А що взагалі можете сказати стосовно нашої підготовки до оборони? Підготовка до оборони – це процес, який не завершується. Він триває весь час. Це інженерні укріплення, це побудова других ліній оборони, це цілий комплекс заходів, які відбуваються цілодобово, відбуваються на щоденній основі. Тому що ми розуміємо, що від своїх планів захопити всю Україну, вийти на межі Донецької, Луганської областей – це середньострокові плани. Ворог не відмовиться, тому ми маємо бути готові всюди, як на лінії фронту, так і відповідно на кордонах в тому числі. Ви кажете, що ворог не зважає на свої втрати, все одно йде в наступ. А от щодо резервів, чи підтягують вони живу силу і техніку? Живу силу вони однозначно підтягують для того, щоб поповнити ті втрати, які вони понесли під час ведення бойових дій. Я вже говорив, що станом на 28 число втрати ворога цього місяця лише 10 530 військовослужбовців. Відповідно, їм треба це компенсувати, тому що крім цих втрат, в них ще є дезертири та є ще відказники, які відмовляються виконувати накази. Тому оці от резерви якраз потрібні для поповнення цих втрат. І, звичайно, проводяться в них ротації. На превеликий жаль, кількісно їм склад їхнього війська дозволяє це проводити. Тому наразі проблем з особовим складом в окупантів немає. А чи маєте інформацію, яка кількість російських вояків може зараз стояти на фронті от на Харківському напрямку? Цифра, в принципі, відома. Ми контролюємо поголів'я окупантів на будь-якому напрямку в смузі відповідальності ОСУВ «Хортиці». Загалом в ОСУВ «Хортиці» зафіксовано близько 200 тисяч окупантів, саме на Куп'янському напрямку близько 44 тисяч. Ви сказали, що росіяни мають можливість підтягувати резерви. А от щодо потреби нашого оновлення, наскільки гостро зараз стоїть це питання? Звичайно, потрібно нашим бригадам, які воюють, все ж таки свіжі сили, потрібно і відпочинок проводити, відповідно формуються нові підрозділи. Тому, в принципі, зараз усі професії затребувані, особливо це, звичайно, піхотинці, на них лягає найбільший тягар війни, звичайно, тому що вони саме якраз знаходяться в на вістрі оборони, на вістрі наступальних дій. Тому усі професії, які зараз є в ЗСУ, вони є затребувані, і кожен бажаючий може вибрати собі саме ту професію, саме ту бригаду, яку він хоче проходити військову службу, звернутися в ТЦК, і це його право може бути реалізовано. Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам дня. Я нагадаю, це був Володимир Фіттьо, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України.